Вітаю, ви дивитесь «Деталі на часі». Тему перерахунку субсидій зараз обговорюють багато закарпатських родин. Згідно з урядовими новаціями, усі, хто не використав встановленого ліміту на газ, мусить повернути кошти державі. Більше нам розкаже директор «Закарпатгазбуту» Вікторія Томанець. Вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть на прикладі, як визначити суму боргу і скільком закарпатцям доведеться повернути кошти державі? Сьогодні буду намагатися це довести до кожного, кого це стосується, досить простими фразами, тому що досить складна ця тема в розумінні взагалі громадськості, свідомості, так, що це відбувається. 23 серпня набула чинності 534 постанова, яка звучить: порядок розрахунку та повернення до бюджету сум невикористаних субсидій за опалювальний період. Тобто всі сім'ї, які мали субсидію в минулому опалювальному періоді 2015-2016 року, підлягають під цю формулу, яка затверджена цією постановою, під формулу перерахунку. Чи виникає за наслідками перерахунку мінусова субсидія, чи не виникає, це вже друге питання. Але 80 тисяч родин, які користувалися субсидією на природний газ за минулий опалювальний період, підпали під цю процедуру. Що передбачає формула перерахунку? Простими словами, нарахована субсидія помісячно за опалювальний період, а вона визначалася, як ви сказали, за певними критеріями, тобто за соціальними нормативами, які передбачені Кабінетом міністрів України, мінус фактичне споживання і мінус 100 кубів залишку цієї невикористаної субсидії на міжопальний період, тобто на літній період. Іншими словами, наприклад, якщо сім'я мала ліміт, як то кажуть, або соціальний норматив в зимовий місяць 500 кубів, а використовувала взимку по 200-300 кубів, таким чином сукупний ліміт зимовий, соціальний норматив, не становив 3000 кубів газу, а використала родина 2000 кубів газу, тобто вона зекономила 1000 кубів соціального нормативу, за ці 1000 кубів управління праці соцзахисту перерахувало, фінуправління перерахувало на його особовий рахунок ці кошти за 3000 кубів. Таким чином у людини виникла переплата в еквіваленті 1000 кубів, це порядка 6880 гривень на кінець опалювального періоду, на 1 травня, тому що перерахунок, хоч він здійснюється і сьогодні, але він здійснюється по стану, який був на 1 травня цього року. Так от, якщо сума переплати становила 1000 кубів, а це 6880 гривень, то такій сім'ї постанова визначила, що 688 гривень, тобто еквівалент 100 кубів, їй залишається як переплата на літній період, а різниця між 6880 мінус 100 кубів, 688, тобто 6000 повертається в державу. Тобто з її особового рахунку ця переплата відповідно зникає, тому що ці кошти повертаються до державного бюджету. А якщо переплати немає, все одно мусять повертати кошти? Ні, значить, тут не зовсім так. От мінусовий перерахунок торкнувся 2/3 членів сімей, які мали субсидію. Тобто з 80 тисяч порядка 50 тисяч. Це ті 50 тисяч, які зекономили соціальний норматив і спожили газу менше, ніж соціальний норматив. А 30 тисяч, десь 1/3 субсидіантів, мали використання фактично більше цього соціального нормативу. Відповідно, в них не було переплати станом на 1 травня, і відповідно по їхнім особовим рахункам ніяких перерахунків не відбулося, тому що вони використовували газ в межах соціального нормативу, а то і більше. І відповідно, їх це не торкнулося. Борг буде перерахований автоматично, не може бути такого, що якась людина не заплатить цей борг. На сьогоднішній день, за наслідками перерахунку, 233 мільйона повертається до державного бюджету. Це не означає, що 233 мільйона впадуть на рахунки отримувачів субсидій у вигляді заборгованості. Тому постанова і називається «Сума невикористаної субсидії», тобто це зменшення переплати. Але це не означає, що ця ж сама сума виникає до сплати споживачу. Сума до сплати може бути зовсім інша. Наприклад, в людини переплата складала на кінець опалювального періоду 6 тисяч гривень. Їй
знову ж то, що ми говорили, 688 гривень залишили в переплаті, різницю забрали, і в неї була на 1 травня переплата у еквіваленті 100 кубів. Але споживання абонента на протязі літнього періоду перевищувало 100 метрів кубічних. Так оцю різницю в перевищення 100 кубів, звичайно, людина буде зобов'язана заплатити. Крім того, є люди, які на початок, коли отримували на початок призначення субсидій, мали заборгованість за газ попереднього періоду. Вони сподівалися, що мені призначили субсидію 5 тисяч гривень. Мені достатньо споживати 3 тисячі гривень, а 2 тисячі я зекономлю і покрию цими 2 тисячами борги попереднього періоду. Вони мені перекриються. На жаль, цього не сталося. Тобто такі люди, які намагалися це зробити за рахунок субсидії, зараз повинні будуть сплатити цю заборгованість власними коштами. Хто не заплатить борг? Чи буде надаватися субсидія далі? Всі рахунки, ці люди, які підпадали під рахунки, не отримали рахунки за серпень місяць у вересні в зв'язку з технічними питаннями, пов'язаними з виконанням цієї постанови. Тобто треба було зміни в програмному комплексі робити, проводити ці перерахунки. Всі ці перерахунки будуть відображені в рахунках за вересень у жовтні, які ми понесемо, незалежно від того, чи людині треба буде щось доплатити, чи не треба буде взагалі, але в неї була мінусова субсидія, і ще, крім цього, все-таки залишилася переплата, навіть за мінусом цього перерахунку. Ми всім рознесемо квитанції, де буде вказано, яка сума їй перерахувалася і скільки з її особового рахунку було знято по цій постанові. З детальним роз'ясненням. Крім того, можна буде з детальним роз'ясненням ознайомитися в особистому кабінеті на сайті «Закарпатгаззбуту» або через кол-центр. Звичайно, що це буде виникати заборгованість вже людини, якщо вона не виконувала свої зобов'язання, тобто вона не сплачувала обов'язкову частку платежу, або вона перевищила 100 кубів за літній період, ці люди повинні будуть доплатити ці суми. Але це ніяким чином не впливає на те, що вони не зможуть оформити субсидію на наступний опальний період. Чому? Тому що є зміни в законодавстві про призначення субсидій на цей рік. Користувач, який отримував субсидію, йому управління праці соцзахисту без його відома поновлює дані по доходам, перераховує розмір субсидій і відповідно призначається субсидія. Тобто ті, хто мав субсидію, не повинні ще раз звертатися до управлінь праці соцзахисту, надавати повторно нові документи за призначенням. І цього всього робити не потрібно, це зроблять без них. Зрозуміла. У яких випадках можна оскаржити рішення? Оці про перерахунки? Так, якщо не згідна людина. Дивіться, оскаржити рішення, для мене не дуже зрозуміло оскаржити рішення, тому що це є, зокрема, Закарпатгазбуд, це є технічним виконавцем по даній постанові. Так? Ми відповідаємо в даній частині за правильність здійсненого перерахунку, так? Тобто за правильність виконання цієї формули. Якщо людина, якій прийде квитанція з перерахунком, де вона побачить суму, а формула дуже проста, я її назвала, фактично соціальний норматив, який зазначений в повідомленні про призначення субсидії, знаходиться в кожної сім'ї на руках, має бути, зокрема, такий папірець з управління праці соцзахисту, мінус його фактичне споживання, яке людина знає, бо в неї є розрахункова книжка, мінус 100 кубів, і людина може сама собі порахувати, чи правильно ми її порахували, чи неправильно ми її порахували. Якщо будуть певні розбіжності в тому, що людина сама собі порахувала, що в неї мали зняти, і з тим, що ми їй виставили в рахунку, тоді, звичайно, вона має з документом, а це документ про призначення житлових субсидій на минулий опальний період, прийти до нас в абонзал і довести свою позицію. Ми, звичайно, звіримо, тому що, ви розумієте, постанова набула чинності 30 серпня. Згідно цієї постанови ми мали зробити перерахунок до 1 вересня, тобто на перерахунок нам давався один день. Ми на вимогу нашу Мінрегіон політики пішов нам на зустріч і дав нам термін, згідно листа Мінрегіон, до 1 жовтня. Але все рівно це є величезна кількість домогосподарств, які треба було опрацювати за весь опальний період. Це, скажімо так, ми не виключаємо, що можуть бути певні
скажімо так, недоліки, тому що і субсидія, у нас була категорія споживачів, які за субсидією звернулися в жовтні, а призначення по субсидії отримали в лютому, в березні, в квітні, спочатку жовтня. І от якраз ця категорія, з нею складніше, тому що там, де призначення відбувалося з моменту звернення до управління праці соцзахисту, з цією категорією проблем немає. А от там, де призначення відбувалися з величезною затримкою, там можуть бути певні, скажімо так, недоліки, тому що це залежить все від інформації, яку ще ми отримали від управлінь праці соцзахисту. Нагадайте, в середньому скільки закарпатська родина повинна буде повернути із своїх рахунків? Я не можу так сказати, це дуже індивідуально. Тобто в середньому повернення з рахунку складає десь 4200, це повернення з рахунку. Але ще раз наголошую, що це не є заборгованість. Заборгованість може бути і гривню. При поверненні 5 тисяч гривень з домогосподарства заборгованість може виникнути гривню, а може і не виникнути. Може ще залишитися переплата. Якщо людині не потрібно в літній період 100 кубів, вона використала 50 кубів, то в неї ще в переплаті буде 50 кубів. Для багатьох закарпатців новина про неочікувані так звані борги стала справжнім шоком. Вочевидь, будуть іти до вас за роз'ясненнями. Так. Як Закарпатгазбуту готується до напливу громадян і як організовуватимете роботу? Треба сказати відверто, що ви знаєте, якби ми очікували такого повороту подій, так, і такої постанови, то напевно було би зовсім і громадськість була би про це повідомлена. Але оскільки це відбулося, скажімо так, дуже несподівано, а ми нас як газопостачальну організацію зробили виконавцем по цій постанові, для нас воно так само. У мене є та кількість людей, яка передбачена ліцензійними умовами для виконання певного роду робіт. Розумієте, ніхто не думав про те. По-перше, ми не є розпорядниками бюджетних коштів. Ми не є тою організацією, яка призначає субсидію. І це не наша функція природньо, не наша, так? Звичайно, що ми як наслідок розуміємо, що величезна кількість людей до нас прийде. Тому ми сьогодні, моє прохання ще звернення до населення, так? Хто має можливість зареєструватися через інтернет, на сайті Закарпатгазбуту і оформитися в особовому кабінеті, відкрити свій особовий кабінет, де людина може бачити свій особистий стан і буде бачити суму перерахунку, вона зможе побачити це в особистому кабінеті без звернення до нас. Люди можуть звертатися на контакт-центр, після, ми просимо десь після 6-8 числа, коли ми всі до кінця зробимо процедурні моменти, 42-47-04 наш контактний центр, де функціонує багатоканальна лінія. Ну і частина людей, які не можуть цими засобами скористатися, а це пенсіонери, вони прийдуть до нас і вже ми будемо в абонзалах надавати роз'яснення. Які будуть черги і скільки це людей прийдемо, ми наразі не можемо сказати. І наостанок розкажіть про цьогорічні новації. Що треба знати про нарахування субсидій закарпатцям у новому опалювальному сезоні? Ну, насамперед те, що я сказала, що якщо ваш соціальний норматив кожної родини вказаний в повідомленні про призначення субсидій, це певна кількість кубів, яка розраховується абсолютно індивідуально. В першу чергу треба володіти інформацією, який це соціальний норматив. Друге – це те, що для себе родина повинна визначати, чи економити їй, чи не сидіти в холоді, чи не сидіти. Якщо вона повинна розуміти, що якщо вона економить, то з залишкою економії по закінченню опального періоду з її економії їй залишиться на авансовий платіж тільки 100 метрів кубічних. Все решта буде повернуто до державного бюджету. Оцю інформацію треба знати. Крім цього, новацій і змін в законодавстві по призначенню субсидій насправді дуже багато. Три постанови на моїй пам'яті
літні, які вносили ті чи інші зміни в порядок призначення житлових субсидій. Це стосується і визначення доходу сім'ї, який буде впливати на розмір субсидії. Якщо в минулому році така, ну, одна із таких суттєвих змін, яка відбулася, так, що в минулому році людина, яка не могла підтвердити доходи, простими словами, була безробітня, в її доходи для призначення розміру субсидії брався один прожитковий мінімум. В цьому році, з початку опалювального періоду, таким родинам вже будуть брати, де є безробітні, повнолітні безробітні люди, які працездатного віку, їм вже буде братися не один прожитковий мінімум, а два прожиткових мінімуми. Відповідно, суми призначених субсидій будуть відрізнятися від минулорічних, тому що доходи будуть перераховані. Спасибі вам за розмову. Впевнена, наші глядачі почули багато корисної інформації. Дякую за запрошення. Нові актуальні теми попереду. Стежте за анонсами і побачимось у наступних ефірах.